У регіоні повним ходом відбувається сезонне переміщення птахів. Низькі температури в березні поточного року зумовили досить пізню міграцію пернатих, констатують науковці. При щорічному переміщенні птахи потребують активного різноманітного харчування. У холодну погоду такого різноманіття немає. Не прокинулися комахи, тварини, рослини, не летять і птахи. Проте ситуація змінюється. На територію Дніпропетровщини пернаті все ж повертаються. Відставання від звичайних графіків міграції поступово скорочується, наголошує орнітолог Олександр Пономаренко. Перших гусей ми зафіксували, наприклад, в районі нашого заповіднику 24 березня. Журавлі з'явилися трошки пізніше, 28-29. І на даний момент вже активно підтягуються різноманітні горобині птахи, які вже з'являються в наших парках. Уже наші колеги бьодвочери спостерігали в парках міста і співочого дрозда, і білу плиску, і деякі інші види. Одним словом, зараз буде активно летіти ті горобині, які мають змішаний спектр живлення, тобто частково рослина, частково тваринна їжа. На міграцію і розмноження птахів суттєво впливає війна, наголошує Олександр Пономаренко. Зокрема, проблем при їхньому переміщенні додає світломаскування. Десятки років пернаті звикли орієнтуватися по людських будівлях та нічному освітленню. Мені самому довелось спостерігати, як починають плутатись птахи під час нічних міграцій. От у нас, наприклад, проходили зграї журавлів над містом, вони починають кричати. Зазвичай у нас тут все світиться, журавлі прекрасно орієнтуються по місту і використовують його як орієнтир в нічну добу, а зараз журавлі пролітають, вони починають кричати, перегукуватися між собою, тому що летять в повній темряві, по суті, під час нічної міграції. Масовий приліт ластівок фахівці прогнозують у другій половині квітня, адже ці птахи потребують великої щільності літаючих комах. Поки перелітне птаство поступово прямує небесними просторами до України, інформаційний простір переповнений інтернет-мемами, відео та фото з особливими пернатими – українські бойові птахи. Слава Україні! Запам'ятай, ти не курка, ти біологічна зброя. Бойова задача. Летиш в Росію, несеш яйця над Кремлем. Це насправді не яйце, це ядерна бомба. Тема виявилася благодатною. Від гумору до їдкої сатири на російських пропагандистів. Своїми думками щодо сенсацій на російських каналах поділився і науковець. Міркує про гіпотетичне вирощування в українських спецлабораторіях заражених птахів та про використання їх для занесення хвороботворних штамів на територію країни-агресора. А, з приводу цих бойових птахів, ефективність переносу яких-небудь бойових агентів, там вірусного чи бактеріологічного походження, ну це нісенітниця, бо це вкрай неефективно. По суті, для того, щоб перенести якусь небезпечну, яку небезпечну хворобу на територію Російської Федерації, для цього треба заразити цим збудником сотні тисяч птахів. Причому значна частина птахів буде мати прекрасний імунітет, і вони не будуть вразливі до цього збудника і так далі. Це такий за обсягом масштаб досліджень наукових, щоб виростити ідеальний вірус або ідеальну бактерію, яка переносилася птахами, птахи при цьому не вмирали, але вмирали люди. Це надскладна задача. Я не впевнений, що таке можуть навіть виконати вірусологи, бактеріологи з провідних країн світу. І, звичайно, про напад птахів на російські літаки. Проблема дійсно існує і стосується вона всіх аеропортів. І тому на даний момент основна тактика роботи орнітологічних служб аеропортів – це відлякування. Наскільки окупанти захопили наші аеродроми, зрозуміло, що наш персонал з ними не співпрацює, зрозуміло, що ніякого орнітологічного захисту там немає, тому виникають випадки, коли наші птахи врізаються в російські винищувачі. Я єдине, що сказав би, що з цього приводу мені жаль лише птахів, тому що вони своїм життям пожертвували заради України. За словами орнітолога, чим інтенсивніші міграційні процеси, тим більше ризики зіткнення птахів із авіацією. Це відповідальний період для технічних служб, в тому числі українських аеродромів, аби упередити зіткнення пернатих із нашими літаками.
І щодо лелек. Перших лелек в нашому регіоні фахівці зафіксували в кінці березня, на початку квітня. У великій кількості їх очікують у найближчі 10 днів. Прилетіли лелеки, та й додому до хати, сталеком-далеченько. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.